міністр закордонних справ України сьогодні проінформує про те, як ми будемо притягувати Російську Федерацію до відповідальності в міжнародних судах за спонсорування тероризму. Росія є державою-агресором, і Росія є спонсором тероризму в Україні. Це та позиція, яку ми разом узгодили на уряді. Жорстка доказова база. Це те, з чим ми звертались до керівництва Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки після жахливих подій в Маріуполі, коли російські терористи вбили і поранили мирних громадян. Докази причетності Російської Федерації до фінансування тероризму і притягнення Росії до відповідальності в Міжнародному суді ООН. Холоднокровно, чітко, крок за кроком і жорстко. Росія повинна відповісти за злочини проти України, проти українських громадян, проти світового порядку, миру, стабільності і безпеки в Європі і в світі. Також нагадаю, що у нас проходить процедура притягнення Російської Федерації до відповідальності в Європейському суді з прав людини. Два позови були подані Україною. І я прошу Міністерство юстиції разом з Міністерством закордонних справ. Це справа нашої відповідальності перед народом України. Довести її до кінця. І притягнути Російську Федерацію, російський режим до відповідальності.